Кожному відомо, що немає на землі ближчої ріднішої людини, ніж мама. Слово «мама» – це все, що пов'язане з життям. Вона дуже сильно впливає на свою дитину, адже основні якості особистості закладаються ще в материнській утробі. Якщо дитина почуває себе бажаною, відчуває турботу батьків, то вона з'являється на світ спокійною, щасливою та здоровою. З перших днів у цьому світі нас зустрічають мамині очі, зігрівають мамині руки, оберігає від негараздів мамине серце. Воно вміщує в собі радощі й прикрощі, щиро тріпоче, спостерігаючи наші перші кроки, перші слова, перші маленькі перемоги. Мама – це та людина, яка не образить, не побажає тобі зла, а обійме в скрутну хвилину і скаже теплі й ніжні слова. Вона відчуває мою радість чи переживання. Мама – мій найкращий друг. Яка вона, моя мама? Можна знайти мільйони слів, найніжніших і добрих, гарних і гідних, але навряд чи зможуть вони відбити всю повноту моїх почуттів до неї. Добра і справедлива, ласкава і серйозна, смілива і ніжна, сильна і чуйна. І ще, я знаю, і все це разом, одночасно. Матуся, таке рідне, таке душевне слово несе стільки спогадів, стільки тепла і доброти. Не тільки подяка живе у моєму серці, а й любов. Це любов така, яка може бути тільки у дитини до матері, та неповторна, прекрасна і чуйна, яка буває тільки однієї людини, яка збережеться на все життя, яка не покине моє серце ніколи. Мама – не просто слово.